Для красунчиків «Динамо», схоже, настав непростий час. У Мілевського, Ярмоленко та Шавковського з'явився серйозний конкурент за звання найпривабливішого футболіста команди. Мігель Велозо, крім шанувальників свого футбольного хисту, має не меншу армію прихильників іншого свого таланту – стилю та краси. Його сторінки в соціальних мережах відвідують тисячі людей, а сам Велозо щороку входить до хіт-парадів найвродливіших футболістів планети. І вже зовсім дивовижно для українського футболу. Велозо, маючи все, про що зазвичай мріють люди, ніколи не був замішаний у скандалах. Він любить проводити час удома, в товаристві своєї дівчини та численних собак і котів. Одне з його захоплень – комп'ютерні ігри, а на одній із стін португальської оселі є напис «Не бійся». А й справді, чого боятись футболісту, який може спершу надавати щиглів, а потім обніматись із самим Кріштіану Роналдо? Серед його друзів багато португальських зірок. Велозо запрошують і для рекламних зйомок, і для участі в музичних кліпах. Такий відомий футболіст із чудовою репутацією, гарним почуттям гумору, світовою славою та з відсутністю зіркової хвороби може стати не лише чудовим спортивним придбанням, але й успішним іміджевим кроком «Динамо».